До Дня науки Міністерство освіти і науки нагородило 10 науково-педагогічних працівників Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка. Відзнаки вручили на урочистому пленарному засіданні 72-ї наукової конференції професорів, викладачів, наукових працівників, аспірантів та студентів університету. Подякування Міністерства освіти науки України нагороджується кандидат економічних наук, доцент кафедри фінансів, банківського бізнесу та оподаткування Маслін Олександра Анатоліївна. В рамках фестивалю науки відбулася 72-га наукова конференція науково-педагогічних працівників, студентів і аспірантів нашого університету, під час якої в онлайн-форматі за допомогою системи Zoom мали можливість більше 1500 науково-педагогічних працівників і студентів виступити з науковими повідомленнями, за результатами яких надрукована науковий збірник тез, виступів університет на сьогоднішній день без перебільшення є лідером в освітній і науковій галузі. І це підтверджує ефективність діяльності тих 10 загальновизнаних наукових шкіл, які діють на базі нашого університету. І результатами діяльності цих наукових шкіл є як і захисти кандидатських і докторських дисертацій. Щиро вітаю усіх колег, науково-педагогічні колективи, студентські колективи закладів вищої освіти з Днем науки і бажаю подальших результативних і ефективних наукових досліджень, які, втілюючись в реальний сектор економіки, будуть сприяти розвитку економіки України. Лауреатка премії президента України для молодих учених 2019 року Олександра Маслій нагороджена подякою Міністерства освіти і науки України. Тепер уже її студенти перемагають на всеукраїнських наукових конкурсах. Моїм науковим керівником є Онищенко Світлана Володимирівна, яка допомагає мені у моїй науковій діяльності, починаючи із першого курсу. Ми здійснюємо наукові дослідження в сфері безпекоорієнтованого управління економікою. Надзвичайно приємно, що наукові здобутки нашого університету визнають на найвищому рівні. Це є визнання не лише наших наукових робіт, але і визнання діяльності наукових шкіл нашого університету. За керівництво робочою групою університету з питань енергозабезпечення та економії енергоресурсів, за роботу з впровадження системи енергозабезпечення в університеті та участь у розробці проєктів по термомодернізації, Анатолій Колієнко нагороджений нагрудним знаком МОН України за наукові та освітні досягнення. Завдяки цим проєктам університет став один з небагатьох вишів в Україні, який отримає грант на термомодернізацію від Європейського інвестиційного банку. Професор кафедри теплогазопостачання, вентиляції та теплоенергетики говорить, що наукова і освітня місія університету полягає в формуванні культури населення, зокрема, культури використання енергоощадних технологій та збереження довкілля, над чим він працював у своїй науковій діяльності. Університет зараз отримує грант на термомодернізацію всіх без винятку будівель. От скажіть, будь ласка, багато ви бачили будівель термомодернізованих в Полтаві? Абсолютно ні. Тут, уявляєте, всі будинки були термомодернізовані. Ми зможемо за рахунок цього зменшити наше енергоспоживання на 40-50%. Крім того, ми зможемо зменшити викиди в атмосферу парникових газів і поліпшити нашу екологію. Отакими високими задачами займається наша наука. Відтепер в університеті додалося двоє відмінників освіти. Шестеро науковців нагороджені грамотами міністерства, дві з яких почесні. Загалом відзнаки різного рівня отримали 85 науковців і 37 студентів Полтавської політехніки.